відзначати є. До свят у нас підготувались магазини, які вчора вже пропонували знижки, сьогодні вони теж триватимуть. А знижка 20% на нову колекцію одягу від магазину «Тигрис». Це магазин дитячих товарів, тут знаходиться на 4-му поверсі блоку «Б». В магазині «Руарики» сьогодні буде знижка 30-40% на вироби зі світла і 25% на вироби із золота. Магазин на 3-му поверсі блоку «А». І також хочемо запросити всіх до магазину «Лего». Там ви можете познайомитись з новими серіями конструкторів, роздивитись, побачити на силу, що придбати. На 2-му поверсі, відразу від нами, магазин «Лего» сьогодні теж працює. Другий етап, який почався зараз конкурсного виробництва, він триватиме до 15-ї години. О 15-й ми будемо відбувати підсумки. Але за цей час ще зайде кілька груп. Тобто це перша група, за 20 хвилин буде друга група і ще одна третя. А потім відбуваємо підсумки другого етапу. Журі обирає 4 найкращі моделі, які отримують подарунки від Lego, Lego City Arctic, це набори, які немає ще в Україні, ексклюзивні, а також ви отримаєте один з вас сертифікат від студії винахідника. Оля, я тут почекаю, добре?